Швиденько. Яке питання у вас повинно виникнути після усього цього дослідження структур сучасних стандартів блокового шифрування? Навіщо? Ну що навіщо? Зрозуміло, навіщо. Щоб зловмисники не читали нашу... наше листування у ВКонтактику. Ну, навіщо? Зрозуміло, бо це зберігання конфіденційності інформації, так? І шифрування — це, мабуть, єдиний адекватний засіб зберігання конфіденційності, яке не вимагає якихось, ну, суттєвих організаційних засобів. Ні. От є у вас ДЕС або ГОСТ. Скільки він шифрує? 64, все ж таки. Біти, так, то 8 байтів. Там АЕС, він шифрує там 16 байтів. Ось. Ну, якщо вам потрібно зашифрувати 17 байтів, то що робити? Ну, от, власне... Якщо у вас довжина вхідного повідомлення відрізняється від довжини блоку, ну, зокрема, вона може бути суттєво більшою, так? АЕС шифрує 16 байтів зараз, а вам потрібно зашифрувати 1 гігабайт. Ну, це трошки задовго, так? Для цього використовуються спеціальні процедури, які мають назву режими роботи блокових шифрів. Так, англійською, відповідно. Modes of operation. Значить, ну ще раз формулюємо задачу, так? Значить, задача — зашифрувати повідомлення. Довжина, яка не дорівнює n-бітам, де n — це розмір блоку блокового шифру, так? Зазвичай... наша довжина нашого повідомлення, вона суттєво перевищує це n. І ми з цим повинні щось робити. Ось. Але із розвитком... навіть не наука, а індустрії, так, з розвитком застосувань блокових шифрів у певних задачах захисту інформації, усі запропоновані режими, які перетворюють блоковий шифр на неблоковий фактично, так, вони розбились на три великих класи, які розв'язують, взагалі кажучи, різні задачі. Значить, в першу чергу, це, власне, режими, які виконують звичайне шифрування. Але як ми подивимось далі, при цьому в нас може критичним стати цілісність повідомлення. Тобто зловмисник не може розшифрувати повідомлення, але він може в деяких режимах внести в нього гарантовані зміни. Тобто він буде точно знати, що розшифроване повідомлення буде відрізнятися ось в таких позиціях. І якщо ми шифруємо, ну, скажімо, банківську транзакцію, він точно знає, де там сума, або адреса, або ще щось, то він може навіть у зашифрований текст внести певні зміни на свою користь. Щоб цьому запобігати, було створено окремі режими, які направлені на зберігання цілісності. Вони звуться режими вироблення імідоставки.
А англійською це буде. А. Message authentication codes, або ж просто MAC-коди. Тобто в цьому режимі блоковий шифр не шифрує дані. Він виробляє певне значення, так, яке зветься імітовставка або MAC-кодом. І це значення використовується для того, щоб перевіряти, чи не були дані пошкоджені, спотворені випадково чи злочинно під час передавання каналом зв'язку. Ось. І нарешті третя група режимів, вона поєднує ці два режими. І вона зветься режими автентифікованого шифрування. Тобто в цьому режимі дані і шифруються, і цілісність їх також зберігається. Ну що, контролюється швидше. Ось. Якщо слова «цифровий підпис» вам про щось говорять, так, цифровий підпис – це примітив, який направлено на автентифікацію даних та відправника одночасно. Тобто дві задачі розв'язані. І мітовставки ці, вони направлені лише на автентифікацію даних. Вони не автентифікують того, хто відправив ці дані. Ну, це загальне обмеження на симетричні криптосистеми. Ось. Про цифрові підписи наступного семестру. Так. Так, ми ж наразі будемо розглядати лише режими звичайного шифрування. Чому? Тому що часу в нас замало. Насправді, криптографи, готуйтесь, через рік будемо розглядати і інші режими. Так. Що треба сказати? Ось рік забув, 2006, здається. Ага. Є стандарт ISO, який так і зветься, режими роботи нбітних блокових шифрів. Ось. І є специфікація NIST. Special Paper 838A. Ці два документи фактично стандартизують найпоширеніші та найнадійніші режими роботи блокових шифрів. Ось. Я буду ґрунтуватись на NIST-овській специфікації, вона більш конкретна. ISO-шний стандарт вводить більш гнучкі, більш загальні формулювання для методів. Ну, і відповідно, вони будуть більш застосовані, та мати ширшу сферу застосування. Так, ну, власне, почали. Режим електронної кодової книги. Електронні коудбук. Абревіатура ECB, стандартна абревіатура в цій галузі. Назва походить від методів шифрування до сучасної епохи, так? Коли у військових були спеціальні книги, власне, книги кодів, так? Де одні слова замінювались на спеціальні коди, потім з цього формували шифровані повідомлення. Ідея дуже проста. Якщо у вас повідомлення, ось у вас є повідомлення, воно велике, давайте його розіб'ємо на шматки по N бітів. І кожен шматочок окремо зашифруємо нашим блоковим шифром. І, відповідно, Y. Погодьтесь, що це дуже проста ідея, яка природньо лежить на поверхні, так? Сидимо, що виключено для всіх. Звісно.
якщо там наче нам юдиться, треба заповнити чимось. Зараз про це поговоримо. Так. А, розшифрування. Ну, відповідно, кожен блок XE знаходиться як функція розшифрування від відповідного блоку шифротексту. Да? Так, дуже простий режим, але на ньому можна відслідкувати ті головні властивості, на які потрібно звертати увагу, коли ми працюємо з режимами роботи блокового шифрування. Значить, перше, довжина повідомлень. У вас усі блоки обов'язково повинні мати довжину n. Якщо довжина вашого повідомлення не ділиться на n, то з ним щось треба робити. Давайте якось. Зазвичай в цьому випадку повідомлення доповнюють до довжини, яка ділиться на n. Так. Доповнення англійською це відповідно паддінг. Слово паддінг українською мовою адекватно не передається. Тому я іноді кажу доповнення, іноді кажу заповнювання, а іноді кажу паддінг, щоб мене всі зрозуміли, про що йде мова. Так? А... Ось. Методи доповнення можуть бути самими різними. Можна просто доповнювати нулями. Можна вставляти одиничний біт і скільки потрібно нулів. Можна заповнювати кількістю байтів. Скажімо, якщо вам потрібно записати 2 байти, то пишете 0202. Якщо 3 байти, то 030303. В деяких режимах, ну, не в режимі електронної кодової книги, там в наступному режимі є чутливість до того, який саме алгоритм паддінгу використовується. Скажімо, на старшій версії SSL, старші, там, ті, які були в минулому, так? Це відомі атаки на Padding Oracle, ось, які саме ґрунтувались на тому, який алгоритм паддінгу використовувався під час шифрування. І там, звісно, у новіших версіях там поміняли цей алгоритм, замінили на більш суворий і з більшою кількістю перевірок. А скільки там часу? Генерація на основі попереднього блоку. Та це ж ти бачиш, що тут циферку 1? А їх буде сьогодні 5. Ось. Так, ну, значить, для режиму електронної кодової книги, ну, взагалі, для усіх режимів, який саме алгоритм паддінгу використовувати, ніхто не специфікує. Це визначається, зазвичай, тим протоколом, де використовується такий режим. Ось. Далі. Є така штука, яка зветься розповсюдженням помилок. Чи поширенням помилок. В загальному випадку воно формулюється таким чином. Які зміни відбудуться у відкритому тексті, якщо шифр текст під час передачі буде пошкоджено? Ми будемо розглядати поширення помилок у двох, ну, відносно простих випадках. Під час передачі шифру тексту змінюється один біт, ну, якийсь гліч, так, випадковий імпульс у каналі був. Так, у нас... Ну і цей блок будемо позначати Y з індексом U, так, щоб відрізняти його від інших блоків. Тобто у нас у цьому блоці один якийсь біт випадково змінив своє значення. А інша ситуація, яку ми будемо розглядати, у вас під час декодування повідомлення, за рахунок того, що там були спотворення, декодер викинув один блок шифротексту. Ну, коди Ріда Соломона каскадні, вони себе саме так і ведуть, так? Тобто вони занулюють. Якщо вони бачать, що у блоці є помилка, яку вони не можуть виправити,
на нижчому рівні, вони її занулюють і переходять на верші на верхній рівень, і там вже видно, що якщо це нульовий блок, то там була якась помилка, яку потрібно виправляти. Ось. Ну, у нас просто буде що. Ну, давайте так. Втрата. Ну, оцей блок будемо позначати Y з індексом V. Ось. Ну, відповідно, ми можемо, виходячи з оцих формул, дуже простих, одразу сказати, що буде із відкритим текстом в кожному з цих двох випадків. Що буде в першому випадку? Ну, ви розшифровуєте відповідний блок шифротексту, у вас на вході якась зміна. На виході що зміниться? От оцей блок зміниться весь, бо шифр у нас вважається гарним, так, в нього повний ловинний ефект. Ось. Тобто блок XU зміниться непередбачуваним чином, всі інші блоки залишаться без змін. Так. А в цьому випадку ми втратимо блок XV, всі інші блоки залишаться без змін. Так, ну це зафіксуйте, будь ласка, так, тому що у нас... Ням. Ось. Що ви ще можете сказати про цей режим роботи? Хоч щось. Ну, зазвичай довжина відома і так. Тобто у нас на симетричні алгоритми блокового шифрування зазвичай накладається обмеження, щоб шифротекст був саме такої довжини, що і відкритий текст. Для асиметричних систем це дуже тяжко зробити, а для симетричних можна і, ну, щоб не збільшувати кількість даних для передачі, це вимагається. Так, оце більш суттєво. Режим ECB веде себе як моноалфавітна заміна. Тобто у вас однакові блоки будуть переходити в однакові блоки. Відповідно, певна структурна інформація про відкритий текст буде перетікати у шифротекст. І це дуже навіть візуально помітно, якщо ви будете шифрувати медіадані. Ну, картинки, так? У картинках величезні блоки однакових байтів, скажімо так. Ось. Якщо ви їх шифруєте, воно буде переходити в однакові блоки шифротексту. І ви це бачите, ну, на Вікіпедії подивіться, там лінуксового пінгвіна у режимі ECB зашифрували. Ось. Картинка велика, шифрували AS-ом, AS — це лише 16 пікселів, так? Тобто дуже маленькі блоки відносно цієї картинки. І у зашифрованому тексті оці контури цього пінгвіна дуже гарно видно неозброєним оком. Ось. І це дуже погана для нас властивість, бо, як ми пам'ятаємо, наша задача — зробити так, щоб у шифротексті взагалі не було жодної інформації про відкритий текст. Ось. А ця властивість дуже погана з цієї точки зору. А є і переваги у режимі ECB. Режим ECB забезпечує довільний доступ до даних. Якщо вам треба прочитати тисячний блок шифротексту або змінити його, то ви напряму звертаєтесь до відповідного блоку шифротексту, розшифровуєте, змінюєте, шифруєте в зворотній бік. Інші блоки при цьому не чіпаються. Що
Ну, це властивість не для потокової передачі, це властивість, скажімо, для зберігання великих масивів даних, ну, для шифрування дисків, скажімо, так? У тебе шифрована файлова система, там лежать, ну, скажімо, фільми, так? Які ти не хочеш, щоб бачила твоя матуся. Ось. Ну, і треба якось там відеокодеру до них достукуватись, так? І у режимі ECB не треба розшифровувати файл з самого початку, щоб прочитати окремий блок. І не треба перешифровувати його, якщо треба змінити оцей блок. Це дуже гарна, насправді, властивість. Ось. І не дивлячись на те, що цей режим насправді дуже поганий, і у всіх стандартах він наводиться лише для зберігання історичної сумісності, а також для можливого використання у специфічних випадках, які можуть описуватись майбутніми протоколами, кінець цитати. Ось. Ця властивість для нього є дуже гарною, і нам би було бажано її якось зберегти в інших режимах роботи. Ну, як ми побачимо, іноді це можна, іноді ні. Так. Ну, відповідно, репліку запишіть. Так. Наразі режим ECB не рекомендовано використовувати у практичних застосуваннях, якщо довжина повідомлень більше одного блоку. Якщо один блок, то можна. Нічого там не відбувається, так? Якщо більше, то не рекомендовано. Можливі якісь окремі випадки застосування, але вони будуть наводитися в відповідних протоколах і специфікаціях. Записали? Так, що я забув вам сказати про ECB? Нічого не забув, дивно. Добре, йдемо далі. Другий режим – це так званий режим зчеплення блоків. Славнозвісний CBC. Що ми робимо? Так, мабуть, зараз буду і картинки малювати, і формули писати, і взагалі. Блок шифротексту одержуємо як результат шифрування блоку відкритого тексту, відповідно йому, заксореного із попереднім блоком шифротексту. Тобто у вас шифротекст починає впливати на результати шифрування. Відповідно, ось ці властивості режиму ECB, про те, що однакові блоки перейдуть в однакові блоки, вона перестане виконуватись, тому що ну, другий блок буде ксоритись з якимось іншим шифротекстом і перейде в зовсім інший блок шифротексту. Да? Відповідно, процедура розшифрування. Ну, просто треба обернути ось це рівняння. І бачимо, що це буде розшифрування блоку YI. І треба якось позбутися ще ось цього, і мінус першого. Так, і це все у нас для і, ну, за кількістю блоків, так? Але для першого блоку, щоб одержати ігрек перший, нам потрібен якийсь ігрек нульовий, якого в нас нема. Це специфічний параметр даного режиму, і взагалом усіх наступних.
Зветься він вектор ініціалізації. Значить, зафіксуйте, що вектор ініціалізації — це зазвичай відкритий параметр. Тобто це не частина ключа. Це відкритий параметр, призначення якого — зробити шифрування однакових даних різним. Відкритий параметр, призначення якого — зробити шифрування однакових даних різним. Тобто, щоб ви шифрували один той же файл двічі, ну, підряд, не підряд, двічі, але із різними стартовими векторами, то ви одержите два різних шифротексти. Так? І оскільки це не секретний параметр, зазвичай, то його можна передавати у відкритому каналі разом із шифротекстом. Ось. А не там секретними каналами, як ключ. Є випадки, коли його також треба зберігати у таємниці, але, ну, вони такі екзотичні. ІСОшний стандарт описує там якісь випадки, коли це необхідно, і рекомендує тоді зберігати у секреті. Так, ну, відповідно, оце значення стартового вектору ми використовуємо як нульовий блок шифротексту, якого не існує. І для того, щоб побудувати тут ці рівняння. Режим CBC можна зобразити графічно. Ну і знов таки, я людина формул, є люди, які картинками краще розуміють, то давайте намалюємо картинку. Це в нас шифр. На вхід іде блок X1, який заксорено з стартовим вектором. Так, ну, це в нас Y0. Одержуєте блок Y1, який потім зчеплюється з блоком X2. Тут знову йде шифрування, одержуєте блок Y2. І цей блок Y2 знову використовується для зчеплення, коли тут буде X3. От тут одержуєте Y3, який також іде, і, ну, і так далі. Ням. Так, відповідна картинка для розшифрування. Чи ганчірки вже не вистачає? А, для розшифрування що ми маємо? Ми маємо Y1, який потрібно розшифрувати. Так. І до того, що вийшло, застосувати стартовий вектор, так? Який в нас є Y0. Одержуєте X1. Потім ви берете Y2. Розшифровуєте. І результат розшифрування ксорите з Y1. Одержуєте X2. Потім ви берете D3, а, D, блок Y3, вибачте, так. Результат щеплюєте з Y2, ну, додержуєте X3, ну і так далі. Знов таки. Ось. Цю картинку можна намалювати як певний регістр SUV або скінченний автомат, коли воно циклічно бігає навколо цього квадратику з шифром, квадратику з функцією розшифрування. Але так, мені здається, більш зрозуміло, що у що переходить і коли. Тобто, на якому кроці відбуваються ці переходи. Ня? Так, властивості тепер. Що ми маємо? Ну, перше, довжина повідомлення, знов таки. Яка вона повинна бути? Так, да, вона повинна ділитись на m, тому що ми шифруємо конкретні блоки відкритого тексту. Шифр може приймати на вхід лише n бітів. Тобто у нас
Падінг на режиму CBC потрібен. І, ну, я кажу, ті атаки на SSL, Poodle, і що там ще було, ось, вони саме атакували схему падінга у режимі CBC. Тому в сучасних версіях і схему падінга поміняли, і від CBC відмовились. Про всяк випадок. Так. Далі. Розповсюдження помилок. Знов таки. Що ми маємо? От у вас, скажімо, у блоці YU змінився один біт. Що буде із розшифрованим текстом? Все повторювати. А ось і ні. Два. Ну, на які блоки відкритого тексту? Ось у вас формула перед очима, ось у вас картинка перед очима. На які блоки відкритого тексту впливає даний блок шифру тексту? На той, який йому відповідає, і на наступний. І все. І більше він ні на що не впливає. Якщо в інших блоках не відбулось жодних змін, то там не відбудеться жодних змін і після розшифрування. Тобто бачимо, що тут в першому випадку у вас блок XU спотвориться повністю. А блок XU плюс 1 в ньому буде спотворено один біт, саме той, який було спотворено в блоці YU. Ням? Тобто це всім зрозуміло? Тут, ну, це прості, як це? Твердження, але вони чомусь іноді стають складними. У вас є формула, у вас є картинка. Робите зміну, дивитесь, що змінилось на виході. Так? Якщо ви поміняєте один біт у відкритому тексті, отам так, там зміни будуть прокачуватись до кінця всього шифротексту. Саме чому CBC і побудували. Для таких лавинних ефектів. Ось. А ось при розшифруванні поведінка не така. Якщо у вас викинули блок YV, що відбудеться? Тобто взяли ось цю конструкцію і викинули, так? Воно все з'їхало. Відповідно, ну, ви втратите блок XV, бо вся інформація про нього була у блоці YV, а його втрачено, так? І при цьому розшифрування наступного блоку, оскільки воно залежало також від блоку YV, а цього блоку вже нема, то воно буде спотворено. Але далі розшифрування не буде залежати від блоку YV, і все, що буде розшифровуватись, воно буде розшифровуватись правильно. Тобто в режимі CBC, після, ну, спотворень у шифротексті, там буде певне збурення у відкритому тексті, але потім все стає нормально, так як повинно бути. От режими з такою властивістю звуться режимами із самосинхронізацією. Це взагалі загальна властивість потокових шифрів, так? Тобто після збурень у шифротексті, після розшифрування, йде і певне збурення у відкритому тексті, але потім все стає як треба. Ось. І це дуже важлива властивість, якщо у вас, скажімо, ну, є канали зв'язку із медіаданим. В медіаданих ми дозволяємо певні збурення, так? Бо у вас, ну, сенсори, вони не ідеальні, прямо скажімо, так? Ось. І там може бути там певні пікселя битись, там певні картинки пропадати, там ще щось може відбуватись.
І ви будете відчувати після розшифрування якийсь шум незрозуміло, а потім бац, знову піде все як треба. Тобто відбудеться самосинхронізація і потік знову піде правильно. Ну ось. Тобто це властивість для багатьох задач гарна. Так, що ще треба сказати у нас про... Що в нас із доступом до даних? Ну, чи можемо ми взяти і прочитати тисячний блок шифротексту без розшифрування всіх попередніх? Ні. А чого ж ні? Можемо. Ну, ще раз, щоб одержати тисячний блок відкритого тексту, треба взяти тисячний блок шифротексту та попередній. Так? Тобто читати можна довільно. А ось змінювати, щоб зашифрувати тисячний блок, треба перешифрувати все, що було. А, так, ні, неправду сказав. Щоб зашифрувати тисячний блок, треба перешифрувати все, що йде після. Тому що змінюється блок YI, змінюється шифрування наступного блоку, з нього змінюється шифрування наступного блоку і так далі до самого кінця. Так? Тобто в нас режим CBC забезпечує довільний доступ до відкритих текстів. На читання, але не на зміну. То щоб змінити дані, треба перешифрувати весь хвост повідомлень. Так. Що ще треба сказати? Так, про вектор ініціалізації. Ну, зафіксуйте, мабуть, як окрему властивість. Для режиму CBC вектори ініціалізації треба обирати унікально, бажано випадково. Тобто унікально для кожного шифрування. А. Повинно бути випадковим і обиратися незалежно від інших векторів ініціалізації для інших операцій шифрування. Чому це так? Ну, якщо ми будемо шифрувати дані на одному векторі ініціалізації і одному ключі, то тут можна з першого блоку шифротекстів одержати певну інформацію про перший блок відкритого тексту. Це знов-таки небажана властивість. Ось. Є якісь екзотичні атаки, які використовують передбачуваність векторів ініціалізації. Тобто краще так не робити, краще просто генерувати його випадково. Так, у вас же ж лекція про генератори так відбулася так, до її початку. Ну, добре. Ось. Так, що ще треба сказати? Я вам описав просту схему режиму CBC, яка описана в Ністовському стандарті. ISO передбачає модифікацію режиму CBC, коли воно перетворюється у багатоканальну систему із можливістю паралелізації шифрування. Тобто у стандарті 10.116 описано... Це дуже проста модифікація. У вас блок YI – це шифрування блоку XI та Y-R. І
Відповідно, вам потрібно R стартових векторів для шифрування початкових блоків, а потім кожен блок використовує поточний блок та той, який відстоює на R. Відповідно, можна процес шифрування розбити на R потоків, і кожен поток фактично шифрує незалежно один від одного. Ось. Ну це знов таки. Це... Можливість така описана, але я не бачив, щоб її десь використовували. Ну, я не все бачив з іншого боку. Ням? Чи є розуміння принципів роботи режиму CBC? Взяв і за весь потік розписався. Яп. Так. R з початкових векторів повинно бути. Перші R-блоків зчеплюються за цими векторами. Ось, а потім вже... Ну просто ця картинка, вона перетворюється у таку батарею, які паралельно шифруються одне від одного, так? Ось. І там фактично сам відкритий текст розбивається на R, не, шматків, що не перетинаються, кожен шифрується окремо. Ну, іноді можна собі таке дозволити, але не завжди. Так. Добре, зараз спробуємо за допомогою... Ганчірки. Да, поки я це витираю, зафіксуйте собі таке речення. Є поширена хибна думка, що режим CBC дозволяє захищати цілісність даних. Так ось, це не так. В режимі CBC цілісність даних не зберігається жодним чином. А думка ця поширена тому, що існує спеціальний режим вироблення і мітовставки, побудований на режимі CBC. Тобто воно шифрує дані у режимі CBC і повертає останній блок даних як оце контрольну суму від вхідного повідомлення. Ось. Так ось, це окремий криптопримітив, він жодним чином не пов'язаний з режимом CBC. Більш того, заборонено використовувати шифрування у режимі CBC та вироблення мітовставки у режимі CBC. Ось. Тобто, якщо ви виробляєте мітовставку таким чином, то потрібно шифрувати якимось іншим алгоритмом чи іншим режимом роботи. Ось. Так, ну, власне. Зараз буде... Мої улюблені пістрадянські назви, так? Значить, режим гамування із зворотним зв'язком за шифротекстом. Англійською. Цифертекст фідбек або CFB. Ну, якщо ви там десь щось, не знаю, в OpenSSL копались чи там, то ці абревіатури вам повинні бути знайомі. Ось, так, що відбувається? Ми трошечки змінюємо формули для шифрування і розшифрування. Так, оскільки мене глючить. Ага, ось що я хотів. Добре, значить, зараз опишу в загальному випадку, потім розглянемо популярні часткові випадки. Значить, по-перше, тут дані можуть битись на блоки, довжина яких не дорівнює n, тобто розміру блоку нашого шифру. Тобто x у нас розбивається на ну, ось так позначимо, на блоки, в яких довжина дорівнює певному числу l. Від одного біта до n бітів.
А довжина останнього блоку якась. Ну, от так, мабуть. Тобто нам не обов'язково, щоб довжина даних вирівнювалась по довжині блоку. А довжина блоку не обов'язково повинна дорівнювати довжині блоку, який обробляється блоковим шифром. Так, мабуть, на тій дошці буду писати. Ми також використовуємо початковий вектор. Ось, і довжина початкового вектора обирається, ну, як розмір блоку. Так, це, мабуть, тут треба десь написати. Тобто початковий вектор буде довжини n. Шифрування. Значить, yi – це буде блок даних xi, заксорений із лівими L-бітами від зашифрованого блоку t і мінус першого. Ось. Наступний блок t обчислюється як ті біти, які залишились n-l від нашого попереднього блоку, до яких додали наш шифр текст. Ось, власне, ось так воно циркулює. Зараз буду картинки малювати, стане трошки зрозуміліше. Розшифрування, ну, власне, так само, бо вам просто в цьому рівнянні треба x виразити через y, так? Тобто у вас xi – це буде yi xor ліві L-бітів від k від t і мінус 1. Процедура оновлення t, ну, така сама, як була. Ось. Так, ну я спробую ці картинки впіхнути сюди, але не факт, що в мене вийде. Так. Дивіться, що відбувається. От у нас t0, яке дорівнює початковому вектору. Ось ви її шифруєте. Ось ви одержуєте певний блок даних. Від цього блоку ви відсікаєте певні L-бітів. І саме їх використовуєте, щоб заксорити, ну, замаскувати блок вхідних даних. Одержуєте блок Y1. Після цього ви оці L-бітів нові впихуєте у вектор T. Так. Тобто ось у нас був вектор t, t нульовий, так? Ви від нього взяли останні n-l бітів. І нові l бітів, що дорівнюють ігроку. Це все знову шифруєте. З результату шифрування знову обираєте l бітів, які ксоряться із текстом x2. Одержуєте блок Y2. Ось цей блок знову використовується для того, щоб оновити стан наше T. Це буде T1 в нас, тут буде T2. Тобто знову тут обираються останні n-l бітів, вони зсуваються на початок. Хвіст заповнюється новим блоком. І знову тут ми обираємо перші L-бітів
Вони використовуються для XOR-у, щоб одержати блок Y3. І ось цей блок знову використовується для оновлення стану T. Ну, власне, чому він зветься зворотний зв'язок із шифротекстом? Бо у вас є зворотній зв'язок, то у вас є певний стан, який використовується для генерування гами. Так, гама, у вас були шифри гамування класичні, я пам'ятаю, я сидів там на останній парті. Тобто у вас процес шифрування відбувається як? Береться блок даних X і маскується певною гамою, так? Імітацією одноразового блокноту. Ось. Тому це режим гамування. Для вироблення гами використовується ось цей стан вектор T, і він постійно оновлюється. А чим він оновлюється? Блоками шифротексту. Тому зворотній зв'язок за шифротекстом. Ось. Розшифрування. Ну, оскільки це шифр гамування, то розшифрування це просто нужно відняти гаму, яку ми додавали. Оскільки ми це все ксоримо, ну така сама операція. Так. Я вже не буду малювати картинку з вашого дозволу. Чи потрібно все ж? Давай. Береш нуль. Який стартовий вектор. Шифруєш його. Маєш блок, з якого обираєш ліві L бітів. Давай ось так. А ось тут у вас є Y1. Який потрібно зексорити сюди, щоб одержати X1. Так? Потім цей самий Y1 використовується для оновлення T1. І тепер T1 вже треба зашифрувати, вибачте. Взяти тут на виході L-бітів. Зексорити ці L-бітів з блоком Y2 і одержати тут X2. Потім це Y2 використовується для оновлення стану T2. Ну і покатилось. А ми всі зашифровуємо, так? Так. Це, власне, переходимо до властивостей. Але перед тим, як перейти до властивостей, так, тут. Чи вам все зрозуміло? Добре, давайте розглянемо частковий випадок. Це дуже важливий частковий випадок. Нехай у вас довжина блоку таки буде дорівнювати довжині блоку вашого блокового шифру. Так? Що перетворюються наші формули? Ви на виході нічого не відкидаєте, ви використовуєте весь блок, який тут є. Тому маєте, що у вас Y-I, це буде X-I, проксорений із попереднім блоком. Ну, результатом шифрування попереднього блоку. А чому попереднього блоку? Тому що ось ви одержали Y-1 N-бітів і оновили стан. Взяли, сунули його на N-бітів. Весь попередній стан зникає і повністю заміщується новим блоком Y. Ось, тому формула набирає ось такий вид. У вас кожен новий стан для одержання гамми – це просто попередній блок шифротексту. Відповідно, розшифрування в цьому випадку буде – це просто Y-I, який заксорили із результатом шифрування попереднього блоку шифротексту. Ось. Ням. Ось. Ну, зафіксуйте, будь ласка. Зазвичай в режимі CFB використовують значення L дорівнює 1, тобто побітове шифрування відкритого тексту. L дорівнює 8, побайтове шифрування відкритого тексту. L дорівнює n навпіл, це такий баланс між надійністю та швидкістю.
або L дорівнює N. Це самий швидкий варіант реалізації CFB. Ось. Ну і кожне з цих значень має свої переваги та недоліки, звісно. Тобто універсального рецепту, що використовувати, його нема. Залежить від того, для яких задач ви імплементуєте процедуру шифрування. Да? Так, властивості. По-перше, чи потрібен нам паддінг? Не потрібен. Чому? Тому що, ну нехай у вас оцей останній блок, він менше, ніж L. Ну то ви просто від цього блоку візьмете на L бітів, а менше. Заксорите з останнім блоком і все. Паддінг не потрібен. У вас оце YT із зірочкою, так, це буде XT із зірочкою, заксорене із лівими бітами за довжиною, власне, цього блоку. Так, будемо писати коректно. Яким чином ми досягли цього ефекту? А таким, що ми блоки відкритого тексту не шифруємо. У тому сенсі, що ми їх не пускаємо на вхід у блоковий шифратор. Тому нам не потрібно їх вирівнювати по довжині n. Те, що ми подаємо на вхід у функцію e, воно гарантовано нами має довжину n бітів. А від виходу ми можемо відсікати ту кількість бітів, яка нам потрібна. Це вже перевага, так? Ми можемо не думати, що нам робити з повідомленням, якщо довжина не ділиться на 128 бітів, скажімо, так? Далі. Швидкість роботи. Ну, оскільки для того, щоб зашифрувати L бітів, ви виконуєте функцію шифрування, що обробляє N бітів, то у режимі CFB швидкість буде приблизно у N на L разів повільніша за режим CBC. То якщо у вас n 128 і l 8, так, то CFB зашифрує одночасно всі 16 байтів, зашифрує всі 16 байтів, а CFB буде кожен байт окремим викликом шифру шифрувати. Тобто йому знадобиться 16 викликів функції шифрування. Ось. Далі. Це що вже озвучувалось, так? У вас що функція шифрування, що функція розшифрування використовує лише функцію E. А шифр у режимі розшифрування не використовується. Ну, одні суцільні переваги. По-перше, треба реалізовувати вдвічі менше коду. Не дві функції є та де, а лише одну функцію є, і все, так? Ось, по-друге, ну, пам'ятаємо, з тією шкалиною для апаратної реалізації, там функція розшифрування в цілому буде повільнішою за функцію шифрування. Тут цей недолік не має жодного значення, тому що функція розшифрування взагалі не використовується. Ось. Ням. Так, поширення помилок. Ну, можете вже самі сказати. Ось ви змінили один біт у шифротексті. Так? У цьому Y2. А, ну, мабуть, тут треба казати, так? Ну, нехай Y1, так? Що буде спотворено у вихідних текстах? Більше. Тобто,
Поки біти оцього блоку Y1 будуть у стані, то вихідні блоки будуть спотвореними. Ну, потенційно спотвореними. Так? І лише тоді, коли після декількох кроків у вас нові блоки шифротексту витіснять блок Y1 зі стану Т, то воно вже, ну, повернеться так, як було. Тобто, у випадку спотворення у вас у блоку, ну, в якому відбулось спотворення, зміниться один біт, а наступні N на L блоків будуть спотвореними цілком. А після цього відбудеться самосинхронізація. Тобто нові блоки шифротексту не спотворені, витіснять оцей спотворений блок, і гама повернеться в правильне значення. Так. То у вас XU спотвориться 1 біт. Ну, я ось так напишу, тому що там залежить від характеру спотворення. Може статись, що оці спотворені біти вийдуть зі стану шифрування швидше. Ну, це верхнє значення, так? Ну, зокрема, у випадку, коли L дорівнює M, спотвориться лише один наступний блок, і все. Бо вже через наступний блок він буде шифруватись на розшифровуватись на коректних блоках шифротексту. Якщо у вас L дорівнює 1, ну, то треба буде почекати N блоків, поки цей спотворений біт не вилізе із стану T. Ня? Трошки цікавіше, коли ми втрачаємо блоки. Ну, тут буде насправді так само. Блок XV буде втрачено, тому що ми втратили відповідно йому блок шифротексту. Так? А далі у нас буде оновлюватись стан Т, але він буде оновлюватись не тими блоками шифротексту, які ми очікуємо. І так буде доти, доки ось цей як це українською. Ну, тобто тут буде стан Т оновлений із блоків YV-1 і YV-1. Ось тут буде розрив. Але цей розрив, він через N на L блоків вийде зі стану. І стан буде оновлюватись так, як треба. Ось. Тобто у нас знову наступні не більш ніж N на L блоків буде спотворено. Ось, із цього випливає один важливий для, ну, систем зв'язку наслідок. Якщо ми шифруємо у режимі CFB із розміром блоку L 1 біт, то такий режим, хоч це буде саме повільний режим шифрування CFB, але він стійкий до довільної втрати чи навіть вставки зайвих бітів у поток шифротексту. Тому що синхронізація через N блоків відбудеться автоматично. Це зафіксуйте. При L дорівнює 1. Самосинхронізація наступає при довільній втраті, вставці чи спотворенні певної кількості бітів у шифротексті. Thank you.
Тобто ми, я знову кажу, ми розглядаємо прості випадки, коли ми втрачаємо блоками, так? І довжина блоків нам відома. Але ж насправді ми можемо втратити, скажімо, пару бітів. Чи там половину блоку. У цих режимах, що ми... Яп. Що L більше, ну знову таки, скажімо, L дорівнює 2, і ти втрачаєш один біт. Усі блоки з'їхали, уся гама спотворилась непередбачуваним чином. Значить, ще раз, ми розглядали прості випадки, коли ми втрачаємо кількість бітів, що дорівнює блоку шифрування. Так? Якщо ми втрачаємо меншу кількість бітів, то у вас уся, ну, все повідомлення шифротексту зсувається, межі блоків встановлюються некоректно, всі блоки стають некоректними. Відповідно, розшифрування йде ну, не туди, куди нам потрібно. Так? Ось. Але ось саме режим CFB1, коли ми побітово шифруємо повідомлення, він самосинхронізується навіть в цьому випадку. Оскільки біт ми не втратимо, скільки біт ми не спотворимо, скільки зайвих біт не понавставляє нам зловмисник у потік, після ну, не більш ніж N операцій відбудеться самосинхронізація. Бо в нас стан стан, з якого ми генеруємо гаму, він повернеться у коректне значення. Для більших L, ну, скажімо, для L равно 8, ну, воно буде самосинхронізуватися, якщо ми спотворюємо байтами. Так? Не окремими бітами, а байтами. Ось. Для L, що дорівнює N, ну, тут вже треба тільки блоки. Так? Тобто втрати окремої кількості бітів тут вже будуть приводити до повного розладу. Ням? Так, що я забув? Не можу ж я нічого не забути. Так, фіксуємо. Вектор ініціалізації обирається так само, як і в CBC. Тобто це повинен бути випадковий, незалежний, ну і бажано унікальний для кожної операції шифрування вектор. Так. Записала? Потім, ну, бачите формулу для розшифрування. Так само, як і CBC, CFB забезпечує довільний доступ на читання. Але кількість блоків шифротексту, які потрібно обробити, буде трохи більше. Ну, NDL плюс 1. Так. Ну, нам потрібно побудувати правильний стан T, а для цього нам потрібно декілька попередніх блоків шифротексту. Ось. На запис так само, оскільки в нас шифротекст впливає на результати шифрування наступних блоків, то для запису там все треба перешифровувати. Так, і напишіть окремий висновок. В цілому режим CFB більш надійний і більш ефективний за режим CBC. Тобто, якщо у вас є вибір, використовуйте CFB. Так краще. Бо реалізація простіша. Якщо вам важлива швидкість, обирайте L дорівнює N. Якщо надійність L дорівнює 1, ось, ви використовуєте лише функцію шифрування, у вас є прямий доступ на читання, ось. І теоретичні оцінки стійкості для CFB вони кращі, ніж для CBC. Ням? Yeah.